Вітаю. В студії Ольга Мартинюк, в ефірі новини ЮА Одеса. Сьогодні у Малиновському районному суді Одеси продовжаться судові дебати по справі купівлі адмінбудівлі колишнього заводу «Краян» за завищеною ціною. На минулому засіданні, яке було вчора, 24 червня, першими в дебатах взяли слово прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Вони нагадали про суть обвинувачення, за яким проходять мер Одеси Геннадій Труханов, його заступник Павло Вугельман та інші фігуранти справи. Згідно зміненого прокурорами обвинувачення, була зменшена сума заволодіння коштами міського бюджету зі 185 мільйонів гривень до 92 мільйонів. На наш погляд, матеріалами досудового розслідування встановлено все-таки, що якщо і була необхідність територіальної громади в централізованому розміщенні виконавчих органів, ніхто не заперечує, ми це встановили в судовому засіданні. Але чи була така ціна цього приміщення, в якому воно на сьогоднішній день розміщено? Ми вважаємо, що відповідно до тих експертних висновків, які отримали детективи в ході досудового розслідування, не могла вона коштувати. І максимальна її вартість, відповідно до висновку експертизи, становила двічі менше. Статус сьогодні прокурора, все одно обвинення, немножко другой. Він має опиратися тільки на факти. Фактів я не услышав ні одного, кроме як перевдергання фактів, зміна інтонації, подколи, поджужування. Це так не ведуть себе сторона обвинення прокурорської роботи. А сьогодні я це бачу. Я наблюдаю за этим уже 3 года. Я спросил их, пойдите и посмотрите, что у нас работает на Косовской. Пойдите, посмотрите, как у нас работает 720 человек. Это факты. О какой экономической выгоде, целесообразности вы говорите? Мы, орган местного самоуправления, работаем не на экономическую выгоду. Мы работаем для того, чтобы люди могли получить услугу. Перед будівлею Малиновського суду Одеси відбудеться акція під назвою «Труханова за грати». Люди принесуть грати та вимагатимуть справедливого, на їх думку, рішення суду стосовно справи купівлі адмінбудівлі колишнього заводу «Краян» за завищеною ціною. На судовому засіданні буде присутній екс-губернатор Одеської області Михайло Саакашвілі. Нагадаємо, за даними слідства Національного антикорупційного бюро України, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватну структури будівлю, що раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян» за завищеною ціною. Спочатку мова йшла про 185 мільйонів гривень. На початку 2016 року фірма-продавець заплатила за цей комплекс на аукціоні 11,5 мільйонів гривень. Отримані від міської влади кошти фірма спробувала перерахувати компанії з ознаками ефективності, стверджують у НАБУ. Жителі селища Усатове, Більшовика, Хаджибеївської дороги та вулиці Лиманової об 11 годині планують перекрити рух об'їзної дороги. Про це повідомили учасники мітингу. Своїми діями люди намагатимуться привернути увагу представників порту і євротерміналу, мера міста Одеси та представників патрульної поліції на рух великовантажного транспорту, який їздить через населений пункт. Люди проводять подібні акції більше місяця. Чиновники не приймають рішень, повідомляють мітингуючі. Акція планується з 11 до 15 години. Наречена військовополоненого українського моряка Віктора Безпальченко летить у Москву, аби одружитися з ним у СІЗО. Сьогодні вночі Тетяна Шевченко вилетіла з Одеського аеропорту в Росію, аби завтра, 26 червня, о 10 годині в московському слідчому ізоляторі вона разом з нареченим пройшли церемонію одруження. 3 січня 2019 року жінка кожен місяць їздить в Москву до Віктора у слідчий ізолятор. Пара разом з 2014 року. Это очень тяжело, да, но мы очень долго добивались соглашения следователя, чтобы он дал разрешение на проведение росписи где-то месяцев 5, наверное, после первого суда в январе месяца. В январе месяца, когда мы выявили такое желание, что мы хотим расписаться. Это будет проходить в СИЗО, приедет сотрудник ЗАГСа на 10 часов утра и, в принципе, состоится роспись. По международным документам, то есть брак действительно не на Украине. Никаких проблем не будет у нас.
Також, за словами нареченої військовополоненого українського моряка Віктора Безпальченко Тетяни Шевченко, всі українські моряки, які зараз перебувають в полоні в Російській Федерації, мають надію на те, що найближчим часом вони повернуться додому. Це вже краще. Тобто вони вже, скажімо так, стабільність у них є якась. Да? Тобто стабільно вони там знаходяться, і вони знають, що завтра їх не випустять. І, в принципі, вони надіються, що в скорому часі їх випустять. Нагадаємо, Віктор Безпальченко потрапив в полон в листопаді 2018 року. Тоді російські прикордонники захопили його і ще 23 українських моряків в Керченській протоці. Згодом військових привезли в Москву і помістили в слідчий ізолятор. Одеситка Наталія Варламова зайняла призове місце на чемпіонаті світу традиційного ушу. Перегони проходили з 16 по 20 червня 2019 року в місті Ємейшань, Китай. У змаганнях взяли участь близько 5 тисяч спортсменів 48 країн світу. Спортсменка з Одеси показала високий рівень майстерності та підготовки та зайняла третє місце в розділі «Довга зброя». Підготував спортсменку до змагань тренер-викладач Леонід Борисов. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-східний 6-7 метрів на секунду. Температура повітря в день по місту Одеса 32-33 градусів, по Одеській області 31-32 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря в день в районі 40%. Схід сонця о 5:03, захід о 20:55. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».